Мілітаріст спонсор показу, а ссылка на його новинки в описі. Привіт, друзі! Сьогодні розкажу, як застосовувати стінгер. Поставте вподобайку, напишіть комент та підпишіться, щоб бути в курсі нових відосів. Перед тим як ми почнемо вчитись застосовувати стінгер, раджу ознайомитись з будовою ПЗРК на цій картинці та повертатись до неї на протязі відоса. Крок 1. прикріпи запитувач IFF до пояса та зажимом IFF до бронежилету. Так як зображено. IFF – це система радіолокаційного розпізнавання. Для того, щоб ви могли знати, що цей літак ворожий чи це свій, щоб ви випадково не збили свій літак. Ось так вона виглядає. Це блок, який прикріплюється до вашого пояса, та кабель, який також прикріплюється до вашого броніка. А потім під'єднується до ручки ПЗРК. Крок 2. Поклади зброї на плече. Та переконайся, що BCU на місці. BCU – Це блок охолоджуючої рідини батареї. з аргоном. Крок 3. Розгорни антенну. Підтягни і відпусти. Ця антенна виконує роль відправника запиту до літального апарату. Крок 4. Зніми кришку. Крок 5. Підніми приціл. Крок 6. Від'єднайте рухом низ роз'єм IFF від кришки з зажимом, яка прикріплена до вашого бронежилету. Крок 7. Зніми захисну кришку рукоятки та підключи кабель IFF. Вирівняйте роз'єм маркеру кабеля із маркером рукоятки перед підключенням. Крок 8. Наведи зброю на ціль по центру у кільцях дальності. Крок 9. Натисни перемикач запитувача IFF. Крок 10. Послухай відповідь IFF. Ти проводиш запит та отримуєш відповідь. Якщо отримано позитивну відповідь в режимі 4, то пролунає півсекундний сигнал. А через півсекунди ще один півсекундний сигнал. Якщо позитивна відповідь в режимі 4 не отримана, то запитувач автоматично переключиться в режим 3. Якщо програма використовує налаштування режим 4-3 і запитає знову: якщо позитивна відповідь в режимі 3 отримана, то прозвучить 1,5 секундний сигнал. Сигнал, пауза. Сигнал. Якщо була отримана некоректна відповідь, або відповідь не отримана зовсім, будуть звучати короткі, преривчасті сигнали, які вказуватимуть. Що ціль ідентифікована як невідома. Крок 11. Розпочни спостереження та визначення дальності до цілі. Якщо не чутно звукового сигналу, коли перемикач IFF натиснутий, то це означає, що IFF або неробочий, або не під'єднаний до ПЗРК. Крок 12. Зачекай, поки ціль буде в зоні дії. Крок 13. Використовуй пристрій безпеки та приводу. Так званий перемикач SNA. Крок 14. Прислуховуйся до збільшення звуку. Крок 15. Натисни і утримуй кнопку блокування. Крок 16. Позитивно індифікуй літак та продовжуй його утримувати з поточним статусом контролю над зброєю. WKS. На малюнку 1 зображен сам приціл з його точками. На малюнку 2. Зображен такий варіант, коли літак рухається справа наліво. Всі літаки та гелікоптери, які наближаються уходячи вліво, або злегка знаходяться в лівій полусфері, треба покласти в канавку Бі. Малюнок 3. Літаки, що рухаються зліва направо. Всі літаки та гелікоптери, що наближаються уходячи вправо, або злегка знаходяться в правій полусфері, треба покласти в канавку Д. Варіант на малюнку 4 підходить для літаків, які наближаються або віддаляються. В такому випадку розташовуйте в канавці С. Малюнок 5 підходить для випадку, коли ви бачите зависаючий вертольот або конвертоплан. В цьому випадку розташовуйте також в канавці С. Крок 17. Припідніми зброю. Крок 18. Отримай одне із зображень, показаних в кроці 16. Крок 19. Вогонь! натисне спусковий гачок. Затримай дихання і продовжуй слідкувати на 3-5 секунд. Крок 20. Вийми BCU протягом 3 хвилин. Тримаючи за верхню частину BCU, спрямуй подалі від відкритої шкіри. Газ з високого тиску все ще може вийти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коменти та скиньте другу, щоб він також знав, як застосувати стінгер. Також в мене є телеграм-група, ссылка на неї буде в описі, і я там залишу цю презентацію.